нам не дано змінити життєві обставини, втім кожному із нас дана можливість змінити власне ставлення до них. І у такому вам завжди допоможе служба порятунку. Радо вітаю. Дивіться у програмі «Бізнес по-українськи» або «Чому 17 смертей в літках не стали застереженням для підприємливих власників приватних домоволодінь». Люди просили про допомогу. Заберіть нас звідси, нам тут погано, кличте, викликайте, допоможіть нам звідси вибратися. Як добитися мирного співіснування з чотирилапами без загрози для здоров'я і життя? Собаки ніколи не будуть нападати на чоловіка сильного, впевненого. Гарантована кожному із нас старість. За офіційними даними, близько 800 тисяч людей доживає віку самостійно. Те, що для нас стало звичайним відеорядом, для них це буденність чи радше серіал жаху, у який ризикують потрапити навіть ті, хто має дбайливих рідних, котрі знайшли для стареньких приватний будинок. Бізнес по-українськи без жодного законодавства, перевірок, скільки коштує дожити віку у підвалі, і хто заробляє на цьому десятки тисяч гривень і майже недоторканий. Дивимось далі. Струнки ряди сосен зустрічаються навіть смереки. Верхівки вічно-зелених велетнів торкаються кронами неба. Майже рай, і знаходиться він за якихось 15 кілометрів від галасливого міста. Мрія жити у власній садибі чи хоча б виїхати на вікенд за межі столиці для когось таки стала реальністю. Та жителі ось цього садового товариства, говорять, за останні півроку відчули на собі силу приказки про те, що добре чомусь буває лише там, де немає нас. Поясні, з ділянки під номером 164, розповідають люди, раптом повіяло сморідом людських нечистот і сміттям. Потім їх звикли до тиші вухо, дратувати почав постійний гамір. Побачили дуже багато людей похилого віку, які знаходились у дворі, ходили по вулиці, інколи шуміли, інколи благали допомоги. Різні були ситуації. Ми з'ясували, що там знаходиться готель, де дійсно розміщують людей, і за це отримують з них кошти. Було таке, що працювали там люди і чули, коли люди просили про допомогу. Заберіть нас звідси, нам тут погано, кличте, викликайте, допоможіть там звідси вибратися. Перший день минулого літа, розповідають тутешні, запам'ятають назавжди. Кажуть, їх вулицями одна за одною рухалися машини спецтранспорту і ошелешено завмерли, коли, каже, побачили пункт їх призначення. 35. Ну це не швидке, це, як вияснилось потім, це машини спеціально музичного. Привезли знову всіх клієнтів і чули, каже, о, знов синюшних привезли з синіми губами. Куди їх? Типа в підвал дове. Ну, тобто, що там робиться, ми не знаємо. Колись привозили туди харчі, ну, їжу? Не бачу. Може, там кухня є всередині. Ну, я продуктів не бачу. Така утаємничена структура. Там старичок був, то він виходив на ганок, він на горищі живе. Там приїжджали до нього родичі з Чернігівської губи. Приймають їх легко, без всяких документів, без свідоцтва від лікаря, чи він не туберкульозний, чи ще якийсь, це не має значення. Беруть усіх. Я ж вклала стільки грошей, треба ж, ти ж пожалій, типу, мене, а що там тобі? Це ми якось домовимося, може тобі паркан поставити там, щоб не видно було. Ну, тобто будь-які умови. На кінець розмови люди зійшлися у тому, що зовсім не немічна старість викликає їх обурення, а безвідповідальна доросла жага до грошей. Ми писали міліцію, навідали, що там в підвалі робиться. Золотої середини у цьому питанні немає. Держава зняла з себе обов'язок дбати про одинаків чи непотрібних рідним стареньких. А ті, кому пощастило мати турботливу рідню, ризикують, виявляється, не менше за тих, хто вимушений виживати на самоті. 29 травня 2016-го серед ночі жителі Літок, це Київщина, побігли до палаючого будинку рятувати постояльців сумнозвісного приватного пансіонату «Рідне вогнище». В будівлі цій знаходилося 35 осіб, з яких, як я вже сказав, 17 осіб загинуло, 17 осіб врятовано. На Київщині тоді оголосили жалобу, а обвинуваченню, що цікаво, так і не вдалося знайти жодного охочого з числа клієнтів палаючого вогнища, чи навіть рідних загиблої в пожежі медсестри, котрі подали позов до підозрюваного Дмитренка. Колишнього терапевта Броварської лікарні і власника ділянки, на якій звели пансіонат, а за документами це звичайний приватний будинок.
Уявіть собі, це просто унеможливлює перевірки, в тому числі і ДСНСників, на предмет протипожежної безпеки. Тож Олега Дмитренка за рішенням суду відправили тоді у камеру СІЗО на 2 місяці. Після пожежі, яка сталася в Літках, ми, звичайно, піднімали це все питання. Потрібно все ж таки якось піднімати питання щодо ліцензування таких закладів, що це не була приватна власність. І щоб все ж таки контролюючі органи, які мають на це певні повноваження, щоб вони могли контролювати їх. З того часу Міністерство соціальної політики жодних кроків не зробило. Встановило чи ні слідство факт спільного утримання психічно недужої особи з рештою мешканців знищеного пожежею пансіонату, нам невідомо. Ніяких коментарів, тобто ніяких там відео касательно тої ситуації, ми публічно піднімати не будемо категорично. В цьому режимі, як, сожалению, ніяких вообще никакой информации комментировать я не буду. А от Даніель Гарус переконує, захоплення хворого ремонтом усього, що йому піддається, і викликало замикання. Это была очень, скажем, такая страшная трагедия для всей Украины, потому что соблюдение вот пожарной безопасности, соблюдение стандартов – это залог успеха и безопасности. Взяли человека, у которого были психические отклонения, и он постоянно пытался ремонтировать технику, он самовольно пытался где-то что-то там залезть либо в телевизор, либо еще куда-то, либо в какую-то розетку. Як облаштоване помешкання, хто та коли перевіряв протипожежний стан і взагалі робив це чи ні, де і що готують для помешкання мешканців цього притулку неподалік Києва. Хто є з керівництва? Ну, чи можливо по телефону можна зв'язатися? Ну, зараз. Зараз я позвоню їй. Ольги хто? Олі Федоровна. Боже мій, чого ви так? Ким може бути та загадкова згадана жінкою? Пані Ольга, нам невідомо. Не знають про керівників бізнесу і у садовому товаристві, переконує Віктор Садовничий. На даний час ми звернулися до правоохоронних органів, прокуратури, поліції, для того, щоб з'ясували, дійсно нам владнала ту ситуацію. З'ясувала, що ця ділянка вже має нового власника, і той новий власник уклав угоду з приватним підприємством, який там здійснює цю діяльність. І на даний час законність його діяльності в межах цієї ділянки, в межах цього товариства, щодо тих послуг, які він надає, перевіряється на даний час поліцією, іншими компетентними органами, документів, які підтверджували перепродаж цієї ділянки. Про заяви про вихід членства в зв'язку з продажем там іншими діями щодо відчуження цієї ділянки, вона до нас не зверталася. З її письмової заяви з цього приводу, коли вона давала, вона написала, що вона є членом судового товариства і всі питання вирішувати з нею. Директор другого центру безкоштовної правової допомоги Богдан Кушнір переконаний, якби не обурені таким сусідством мешканці, ми навряд чи б хоча б мали приблизну уяву про кількість незаконних поселень для стареньких. Людям радить вести подальшу боротьбу в суді. Будуть скарги, будуть дії. Місця, де проживають більше, ніж одна сім'я, да? Можна вважати там або гуртожитком, або там місцем там тимчасової реєстрації. Будь-яке проживання повинно бути зареєстроване. Якщо власники сусідніх будинків або там голова кооперативу там чи рада цього садового товариства звернеться з відповідною там колективною чи загальною заявою до правоохоронних органів, вони зобов'язані будуть провести перевірку. Особи, які там проживають, да, або які володіють цим місцем, звичайно, можуть їх не пустити. В такому випадку працівники поліції, знову таки, якщо вони вважають за непотрібне, можуть звернутися до суду з отриманням тимчасового доступу до даного приміщення. І, звичайно, тоді вже з ордером суду, да, там із певною процесуальною дією увійти туди. Особа, отримуючи певні фінансові зиски з того, що там не проживають ці особи, вона не декларує і не реєструє, не сплачує податок заведення цієї підприємницької діяльності, а також не реєструє це як юридичну особу. А отже, це є пряме порушення. Тамара Павлівна привітно відповідає на наш дзвінок. Говорить, у свої 88 забобона і на камеру говорити з нами не буде. Пропонує випити каву у дорогому кафе. Отож, має гарний смак. А от як ласують і чим її численні родичі, жінка відмовляється розповідати. Не говорить і про свої стосунки із податковою. Що значить інтерв'ю? Я чоловік не фотогенічний, я собі вірна. Записувати не будемо, якщо ви хочете поспілкуватися, значить можемо поспілкуватися. Поза кадром залишається і думка пані Тамари щодо того, як виходитиме з ситуації у випадку, не дай Боже, настання надзвичайної події.
Якісні послуги українцям необхідні не менше за соціальні виплати. Особливо гостро це відчувається тепер, бо все більше наших співвітчизників працездатного віку шукають для себе закордонних заробітків. Останнім часом нарешті почалося все ж таки покращення матеріально-технічної бази. Але залишається проблема відношення персоналу, відношення людини до людини. Недостатня чисельність персоналу, яка на сьогоднішній день існують дуже застарілі нормативи. І коли одна санітарочка обслуговує 30 ліжкохворих, ну про яку якість переодягнути, помити, заробітна плата людей мінімальна, це 3200. Пансіонати для людей пожилого возраста частні, там новоявлені. Зараз поки немає людей потребительського розуміння. Тобто, по суті, у нас немає стандартів от діючих українських. Вони на етапі розробки. І так як, наприклад, зараз немає стандартів, кожен, грубо говоря, може робити то, як йому подобається. В Україні це зараз велика проблема. Це не регулюється і не контролюється. Тобто, люди відкривають будь-який дом, посадять туди якихось два, там, може бути, три непонятних чоловіка. Буває таке, к сожалению. Тому що, дійсно, є і пролежні, причому такі дуже там, тяжелі вже. Є у деяких людей, які переводили, були засохші катетери. Від центру столиці близько 40 хвилин їзди авто. Сяючим теплом нас зустрічає казка, чи радше нездійснена мрія більшості тих, хто змушений доживати віку, як вже йому вдається. До американських стандартів, кажуть, у приватному пансіонаті іще потрібно їм попрацювати. Та погодитися далеко не усі працюючі українці мають ось такі умови для проживання. Дом должен быть специализированно оборудован, там по возможности должны быть обязательно и пандусы, специализированные оборудованные душевые кабинки, там может быть, могут быть противопролежневые матрасы. Чоловік визнає, не завжди рідні можуть дозволити сплачувати собі окреме проживання, хоча, каже, послуги доглядальниці обійдуться не набагато дешевше. Рідним, котрі розмірковують нині над варіантами, радить звернути увагу на наступне. Обов'язково в штаті мати медичних працівників, це має бути хоча б фельдшер на зміні, обов'язково. По закону, скажімо так, пансіонати для людей пожилого возраста, це не медичні учреждення, це паліативна допомога, не хоспис. И по большому счету, как и в Европе, везде, как и в США, в Израиле тоже опыт такой. Мы и не обязаны медицинскую лицензию иметь. Мы становимся на обслуживание в ближайшем ЛПУ. Человек собрал эти документы. Обязательно должен дом соответствовать требованиям. То есть это очень важный момент. Пошукові запити видають нам кілька адрес приватних будинків, де обіцяють доглянути стареньких. Один із них ось тут на Совках. Потрапити всередину чи хоча б зв'язатися із тим, хто керує пансіонатом, неможливо. Виходить, пансіонати дійсно у попиті, і попри фактично відсутній контроль держорганів, безвихідь все ж таки диктує свої правила. Спробуємо побачити, як і кому довіряють родичі в ті, хто зупинив свій вибір на ось цьому будинку. Я можу вас привести, ви посмотрите, в яких условиях живуть наші постояльці, як ми їх тут задержуємо, тобто, що нету тих условий. Подвали, в которых вы там снимали, но снимать не разрешается. Той будинок за парканом сучасний, теплий, охайний. Та й дідусь, який вийшов на хвилину з своєї кімнати, нашої допомоги не просив. А от чи робиться в інших аналогічних закладах, перевірити, як бачимо, майже неможливо. Сподіваюся, рідні скористаються усіми порадами наших експертів. Залишайтеся з нами, ми повернемося за кілька хвилин. Активісти порахували, щодня кожному з нас зустрічається на шляху щонайменше 5 безпритульних тварин. Агресію проти людини у них викликає страх, хвороба, голод і холод. І попри боротьбу з цією проблемою не може впоратися аніхто. Чому собака буває кусає? Дивимось далі. Назарчику 9 у безпечній близькості рідної бабусі він сама відвага. Та чи ближче підходимо до стадіону, зізнається, каже, немов химери з мультиків, у голові оживають страхи. Говорить, того дня його природня мужність втікала швидше, ніж котився футбольним полем м'яч. Усе тому, що грати тоді їм довелося для зграї чотирилапих. Я думав завжди, що вони не будуть кусатися, якщо до них гарно відноситься. Я от оттуда йшов отак, і вона мене, я йшов, хотів повернути, і собака
сиділа одразу, а потім встала і напригнула мені на спину. Згадує, схожий на вівчарку собака вже збирався вкусити, навіть показав йому злу пащу. Закінчилося, щоправда, усе без слізів колів, говорить бабуся. Сказали, що слюні не попало, і от мази ми поможете, і все. Ми мази виписали, звісно, мази не з дешевих, ну слава Богу, що пройшло. Сам Назар розповідає, йому ніяк не вдається виграти змагання, побороти страх перед чотирилапими безхатьками. Нормально відносився. Любив їх, а після цього вже почав менше до них спілкуватися. А от і Олександру, розповідає мама Оксана, пощастило менше. Пізнього вечора син повертався додому, каже, спокійно пройшов повз собаку, як раптом відчув гострий прикус кликів. Він був в теплих штанах, укус одна дирочка, але така конкретна, великого зуба. Ми купили вакцину, замовили у Києві. 5 ампул було, так? Кожна ампула коштувала 1100 гривень. Це, знаєте, так раз і таке случилось. Саша з'їздив, забрав там спеціально в боксі і в такому спеціальному ці 5 ампул віддали у холодильник до травматолога. І там розписано, коли давати укол у руку сюди, так? І він ходив, укол йому колов врач. Уникнути скарг, пошуків ліків, неприємних спогадів та чи не головне психологічного дисбалансу стало би можливим завдяки впровадженню дієвої програми захисту і підтримки безпритульних тварин. Тим більшою мірою, такому переконана Катерина, винувата наша ментальність. З нею боротися, говорить, найскладніше. Люди постоянно вибрасують коробки зі щенками, вибрасують щенків просто по одному. Взяли ребенку летом щеночка, пришла школа, все ушли с 9 до 8 вечера. Он сидит дома, начинает все грызть, портить, ходить в туалет, и он оказывается после этого сразу на улице. Невозможно такое количество животных содержать в приютах, это очень дорого. Ни государственные какие-то службы, они не могут выделять таких средств. Скільки чотирилапих бігає вулицями міст, сіл, вздовж автошляхів у пошуках їжі, потерпає від лютої холоднечі без теплого нічлігу або помирає у спеку від спраги, невідомо. Єдине, що пишуть про таку прогалину у наших цінностях європейська преса, це те, що Україна входить до топ негативної десятки країн світу за критерієм найбільш жорстокого ставлення до тварин. Все люди, которые видят животных бездомных на улице, должны понимать в априори, что у них выбора у этих животных нету. Они, если не собьются в стаю и не будут защищать свою территорию, они не выживут. Животные это руководствуются инстинктами, то есть они идут по пути инстинкта. Человек может проанализировать что-то, подумать наперед. У животных этого нет. То есть вот оно попало в эти условия, оно пытается выжить. За найбільш відповідальне ставлення до братів наших менших у світі аплодують жителям Апенінського півострова. Італійців заплатять лише, уявіть собі, 10 тисяч євро штрафу за викинуту на вулицю тварину. В Германії, ну, вони йшли по другому путі. Вони йшли по путі отлов, стерилізація, випуск. Вони йшли по путі соціальної реклами. Вони приучали людей, що з дворняшкою на поводке йти не стидно. І це, наоборот, класно. І от вони добились за 15-20 років своєї роботи в приют для того, щоб забрати животное, стоїть очередь. Тобто у них все наоборот, у них спрос превышає предложення. В українському законодавстві, говорить адвокат, треба ще пошукати, аби знайти ймовірного винуватого у тому, що вулицями бродять тисячі нікому не потрібних тварин. Відповідальності за розгул саме бродячих тварин у нас, на жаль, ну, як такої немає, вона не закріплена ні в адміністративному кодексі, ні в кримінальному, тому що це як стихійне явище, по суті. Так, це повинні займатися комунальні служби певні, там, відловлювати цих собак, чіпувати, стерилізувати, але, на жаль, це у нас, ну, на низькому рівні доволі знаходиться. І у разі, якщо на вулиці покусає людину, просто, ну, зграє бродячих собак, притягнути когось потім до відповідальності дуже складно. Вітчизняний магістр кінології переконує, наше безвідповідальне ставлення до тварин є відплатою за напади, укуси і шрами на згадку про розлючену пащу. Собаки бездомные, они, как правило, собаки слабые. Дворняжка – это, как правило, понижение качественных уровней. И таким образом собачка трусливая. То есть она навряд ли обидит какого-нибудь сильного человека, но как шпана обязательно прицепится к слабому. Недаром
много случаев, когда именно стаи бродячих собак атакуют детей, как самых слабых представителей, женщин, например, скажем. Оксана Волонтер говорить, як мало хто інший знає усю правду про те, чому буває, що собака кусає. Історія її підопічної Ромашки розриває душу. Вона не для слабкодухих, бо вкотре змушує замислитися над тим, звідки в людей стільки нелюдської жорстокості, хоча доля цієї чотирилапої не найстрашніша з усіх, які вона знає. Вот эта вся часть была в крови, и вот, вот здесь полностью был раскурочен череп. Значит, ей было нанесено 4 удара гвоздодером по голове. Страшно, полностью открытая черепно-мозговая рана с осколками просто вот черепа. Была страшная картина, кровь лилась в стороны, она была в бессознательном состоянии. Навіщо отримувати тварину, якщо не відчуваєш до неї найменшої крихти любові, як вдається спокійно ходити по двірям під виски болю скривавленої живої істоти? Де були люди і невже не чули про дію закону? Вдома Євгена немає, а от сусіди у думках про його репутацію чомусь розійшлися. Я би не подумав. Ні. Ми з ним так, він вроді би веселий, завжди пошутить і ніколи би... Не конфліктний, а агресивний. Вот он бывает с ружьем бегает, тут угрожает собак стрелять, что он постреляет собак. Евгения вот, Ярика побил, собаке голову пробил. В общем, агрессивный товарищ. Більше року минуло відтоді, як в Україні набув сили закон щодо запобігання жорстокому поводженню з тваринами, а відтак набрали чинності і зміни у кримінальному законодавстві. І хоча результатам поки зарано давати статус успішних, лакмусовим папірцем невдалої роботи закону є справа адвоката Святогора, затриманого за катування тварин киянина. Та все ж зрушення є. Днями однієї з перших суддя Хлобинського суду, це на Полтавщині, винесла садистові вердикт 6 років позбавлення волі. Оксана говорить, за знущання Євгена над Ромашкою вони також добиватимуться для нього покарання. Відкрите судебне производство по 299 статті. І, в принципі, у нас всі составляючі на лицо. Ми, звісно, будемо просити по максимуму, що можливо, але, к сожалению, в нашій країні всі ці... случаи очень-очень слабо государством и фиксируются, и доводятся до конца. В Європі, розповідає Катерина, малечі ще зі школи прививають невід'ємні і визнані цінності, серед яких, звісно, гідна людини поведінка, яка абсолютно точно виключає жорстоку агресивну поведінку, зокрема й до тварин. Дія, продовжує волонтерка, і освітня програма для дорослих. Соціологи популяризують так зване всиновлення безпородних тваринок. А от в Україні бідкається жінка. Питання гуманності, на жаль, досі пасе задні, хоча каже, саме від неї, від її розуміння залежить майбутнє нашого підростаючого покоління. Поки бідкається Тетяна, долею чотирилапих опікуються лише одиниці дорослих українців. Оце наша Белочка. Це собака, від якої відказалась. Треба було її просто відвести і усипити. Вони хотіли, щоб ми її усипили, а ми її собі оставили. Її звали Маша. Вона жила біля магазина. Забрали сюди, назвали її Миш. Це Мухтарик. Він був колись домашній. Його викинули, було холодно, він почав замерзати. Ну, реально думали, що він умре. Плануємо зробити притулок, вже ж повноцінний. І хочемо, щоб там були і коти, і собаки. Надіємося, що таки ж дадуть землю і построїмо притулок. Корень проблемы на самом деле не в уличных собак, не те волонтеры, которые бегают и пытаются их всех простерилизовать, а корень проблемы дома, у каждого дома. Вот как только каждый человек поймет, что собака, которая не представляет породной ценности, она должна быть стерилизована. Вот раньше я там, год назад я просила, пожалуйста, стерилизуйте. Теперь я понимаю, что это должно быть принято на законодательном уровне. Это была такая практика в нескольких странах. То есть, когда людей обязали стерилизовать всех животных в домашних условиях. Без этого мы не сдвинемся с места. Як і завжди, наша команда бажає вам пильнувати себе і своїх рідних. Бережіть себе. Я прощаюся з вами рівно на тиждень. Побачимось.